Фестиваль традиційно проходить протягом квітня. Усі охочі можуть долучитися до французької культури, відвідавши кінопокази, концерти, семінари, театральні та художні виставки. Крім того, у рамках фестивалю «Французька весна» відбувся семінар, присвячений розвитку культурної спадщини та співпраці в рамках європейських програм. Представництво і Європейський Союз взагалі пропонує дуже багато програм для участі різним верствам діячів культурної спадщини, як місцевій владі, так і малим і середнім підприємствам, які займаються туризмом і індустріями, що дотичні до культурної спадщини, культурним індустріям. У нас є програми обмінів, програми підтримки як міжнародних, так і національних ініціатив, на які треба звернути увагу. Харківщина та Франція вже співпрацює у різних освітніх та економічних проєктах. Наприклад, узимку поточного року на базі ХПІ була відкрита комплексна наукова лабораторія відомої французької компанії. Губернаторка області Юлія Світлична на зустрічі з послом Франції в Україні Ізабель Дюмон домовилася про залучення й нових іноземних підприємців та створення нових робочих місць для жителів Харківщини, а також розширення програми подвійних українсько-французьких дипломів, що наразі вже існує в ХНЕО імені Кузнеця. То взаємодійство, яке є між нами і в культурной, и в образовательной сфере, и в экономической сфере, мы видим еще больше потенциал, еще больше возможности. Я очень надеюсь, что и с весной, и французской, и украинской весной все также приобретет вот новый вид и новый облик, и мы более активно будем сотрудничать по всем направлениям. Також сьогодні відбувся і показ колекції одягу від Ізабель Тош. Дизайнерка створює сукні з торосировини, поліетиленових пакетів, пластикових іграшок, гумових протигазів, клавіатур та навіть консервних банок. Таким чином вона актуалізує проблему чистого довкілля. Фестиваль триватиме до 29 квітня. На харків'ян ще очікує більше десятка заходів, серед яких турнір з питанку, виставки світлин, кіноночі. Аліна Курвович, агентство телевидения «Новости».